Сім параметрів, за якими визначатимуть статус олігарха. Про них розповів перший заступник голови Верховної Ради Руслан Стефанчук в інтерв'ю «Українській правді». Ці критерії визначено у законопроєкті, який анонсував президент Володимир Зеленський. Тож людину можна назвати олігархом, якщо вона відповідає мінімум трьом критеріям. Серед них – фінансові параметри і вплив у політиці. А які ще можуть бути критерії та чи доцільно визначати олігархів за критеріями в принципі, запитаємо у Олександра Лємінова, засновника організації State Watch. Вітаємо вас у прямому ефірі. Добрий день. То що чули ви про такі критерії взагалі і що про них думаєте? Загалом не чув, але в мене є досить скептичне ставлення до того, як вони будуть намагатися під чітко визначені, виписані в законі критерії, тому що закон має бути чітким і зрозумілим згідно базових підходів і принципів. Як вони збираються заганяти там деяких олігархів? Наприклад, дивіться. Одна Кахметова, яку називають олігархом, є такий політичі, є бізнес, є там певні бажання конвертувати вплив в гроші, гроші вплив і так далі. Він класичний олігарх. У нього чітко визначена структура СКМ, чисто капітал менеджмент. А, наприклад, група «Приват», як ну, за що дійсно по справедливості називається, Коломойська безлюбова олігарх. Вона не структурована ця група, вона умовна. І так далі. І мені дуже цікаво було, як цей правовий механізм збирається застосовувати в життя. Тому що щоб не було таке, що своїм все, а всім іншим закон. Хто не дружний олігарх, підпадає під закон, хто дружній, не підпадає. Або до нього не застосовують ті чи інші санкції, виписані законодавства. Мова не йде про санкції, які в останній час через РМБО. Мова про інші. Юридичні санкції, іншого формату. А при якому взагалі статку людина може вважатись олігархом? І зважаючи на це, тоді скільки олігархів можете нарахувати ви от конкретних якихось осіб? Ну, конкретно я нарахував би до п'яти конкретно олігархів. Ну, а як, які статки для цього потрібні? Скільки от потрібно мати в гаманці там своєму? Ну, умовно, це дуже умовно, ви розумієте? Можу сказати 500 мільйонів, можу сказати мільярд. Можу сказати мільярд, туди трошки не дотягує Порошенко, хоча Петро Олексійович, офіційний олігарх. Просто дуже успішний політик. Дуже їм саме як політик олігарх. А, ну, Ріната Кметов, Боголюбов, з Коломойським, Порошенком, кого ще. Ну, фірма, що можна там, в певних форматі назвати. Або групу Росукренерго, там, де було три особи. Ну, зараз вони трошки розійшлися, які відомо. Хто ще? Живаго раніше називали. Майже дотягував Пахматюк, а зараз не дотягує. Це дуже умовно. Кількість грошей капіталізації компанії визначається різними компаніями по-різному. Тут головне вплив дуже багато людини, умовно, там 500 плюс мільйонів на політику. Якщо є вплив на політику, є в підпорядкуванні медіа, то це підпадає під визначення олігарха. Але як в законодавстві це виписати, я сам собі в голові ще не вклав. А для чого взагалі розробляти усі ці критерії? Можливо, якщо людина має офіційний статус олігарх, то це значить, що вона буде платити більше податків, чи її позбавлять якихось пільг, якщо такі є? Ну, дивіться, позбавляють пільги людини, позбавляють пільги компанії. Ці компанії не сотні юридичних осіб. По факту, за це треба відстежувати повністю все. Якби було бажання органів публічної влади боротися з впливом інших олігархів, вони це робили навіть без якогось закону. Ну, умовно, є антимонопольний комітет, що може відстежити концентрацію цієї чи іншої галузі економіки, інтересів тієї чи іншої особи. Є питання там податкової, ну, Державна фіскальна служба, яка відстежує, чи є там ухилення від податків, чи є, не знаю, виведення по незрозумілим чинам за кордон активів. Мається на увазі не активів, там, а корисних копалень і так далі, далі. Або, скажімо, певні частини, там, ферросплавів, коли вони продаються за заниженими цінами, потім вся маржа сідає з тієї сторони. На офшорних компаніях. Ну, або не офшорних, неможливо. Але за кордонні юрисдикції. Нюансів купа. Це все можна було зробити. Чи будуть вони зараз це робити, ухваливши додатковий законопроект? Дай Бог. Якщо це буде черговий пшик, буде дуже шкода. Дякуємо вам, пане Олександре, за таку цінну і розлогу інформацію. А я нагадаю, що це був Олександр Лємінов, засновник організації State Watch, який щойно розповідав нам про те, що таке взагалі, хто такий олігарх і як здобути статус олігарха. Ну, а ми рухаємось.